ранок люблю наші. Ну, ранок дивіться всегда добре, тому що щось ми робимо, щось відправляємо. Дівчатки мої, поки що не така, як прям жара, ми все відправляємо. Дивіться, сьогодні в нас, подивіться, насосали ми таку колбаску, насосали ми таку котлетку. Котлетка і колбаска, це вона йде по-одеськи. Значить, у котлетки яка риба, і дві забуга, і все. Що скажеш? Алтус, внутрі форель. А тут? Масляна і форель. Чому я це не можу запомнити? Воно тобі не треба. В смислі не треба? У тебе є я. Ну, куди чоловік став? Ти є, да? Хорошо. І 10 кілограм філі. Здрасте. Добрий день. Це, наверное, 900 за кілограм. Це стіночки якісь будуть, і дівчинка заказала. Зараз ми насосемо цього філі, і 10 кілограм філі саме справді. Любі мої друзі, всі заказують, приймаємо тільки на вайбі, щоб ви знали. Малосольно, очень вкусно. 493-0776. Ви знаєте, ми її робимо. Людей, звісно, ви знаєте, сьогодні такого, ну, Борисовна, покажи наш прекрасний привозик. Людей сьогодні небагато, але хочу вам сказати, все одно, по підтасеньку слави також є. Люди вже, знаєте, ну, хто ж такий, ну, мені ця колбаса самі вже, колбаса, риба, да, вона приїлась. Що хочеться, супчик, борщика, дівчатки, йдіть сюди. Ви так запишете щось таке, знаєте, щось жиденького. А ви ж знаєте, що в нас є на округ, 150 гривень кілограм дівчатки, ці брюшка. Ви знаєте, що це за обрізок? Це коли робиться філе, вони ж... Ні, нема. Філе, обрізається хребетик такий і брюшечка робиться. Це 150 гривень за кілограм, тут, наприклад, кілограм 120. Тому що, боже, щось я сьогодні... Ви знаєте, я взагалі останні дні якась чуть-чуть розсіялася. Чому? Показує, знаєте, що зараз мені показує? Так покаже. Покажи це, ви поняли? Оця баночка стоїть 500 гривень. Це нарізане філе. Це я хочу показати. Це палочки для ікорочки, коли ви приходите. Ви ж десь... А, чого ти що кажеш? Доброго раночку. Там 850 грам. 850 грам, 300 гривень. Да. Ну така вона велика, велика крупа. Та я бачу, я кожний бачу. Да, да, ну вона правда м'ясиста хорошенька. Да. 300 гривень, 300. 300. Да. А 850? Да. Ну, чорні. Чорні, олівочки, ой, на сліки даю, да? Добрий день. Добрий день. Добрий день, дійсно, бачу. Як діла? Трофімович, як діла? Нормально. А нормально. Конечно, ви знаєте, я всегда казала, люба женщина в любом возрасте, вона богиня. Вона всегда девочки, девочки. Приятно, що коли девочка. Удачі, вам теж удачі, приходьте. Здоровечка, щоб все у нас було добре, буде, Світочка. Буде, ви знаєте, ми йдемо... Все, дивіться, нам сліз не треба, ми йдемо, дивіться, у нас права ножка, крок до перемоги, ви знаєте, так? Ви знаєте, по-другому ніяк. Так, так що вам удачі, їжте маслинки, приходьте. Да. Відкриваємо холодильник. Весь товар знаходиться в холодильнику. Дівчатки, не забуваємо, що в нас є Дунайка. 450 гривень отака пачечка. Дунайка йде мало-мало сольна. Чому ми її зараз вакуумуємо? Тому що вона, коли погода жарка, вона лучше зберігається. Ви знаєте, так? Да? Опять же, хочу сказати, для мене дуже важливо, щоб ви поїли вкусно, свіже. А не лиш би ви прийшли, я таку натяфлю вам продала і ви пішли. Сьогодні ваші фігурички трошки зле. Ну, хочу сказати, що я у формі. Бо дуже, да? Звісно. Да. Борисовна купила мені бетергін. Що таке? Бетергін? Бетергінчик, так. Да. Покажи, Костік, де бетергін? Це смішно, це смішно. А що робити, дівчатки? Я вам розказую, вдруг вам плохо, отаку. Ви були в гостях, де посиділи. Костік, дай я покажу. Дівури. Спонсор утра. Спонсор нашого утра. Ну, дивіться, скільки в мене води. Спонсор нашого утра бетергін. Дві капсули створили чудеса. Ще чуть-чуть така голова наша здорова, ну нічого. Зараз я зроблю пару движень і танців, і все буде добре. Та і скажіть, вони удобні. От скажіть, так? Да? 200 гривень творять чудеса. Мужа помню, ми ж фото робили. Да, мої да, красотки. Слухайте, да, дівчатки, я хочу сказати, що сьогодні... Да, а, балетки. Ні, ну, балетки я ще чоловіка покупала. А вони класні, ви красунечки мої. Да, дівулечки мої? Ви такі красуньки, що? Я вижу вас постійно. Я хотіла, що ще...